Сьогодні Німеччина ухвалила план збільшення антикризового стабфонду Єврозони. Все це заради порятунку відсталих економік континенту. Реформу Європейського фонду фінансової стабільності європарламентарі узгодили ще в липні. Відтепер він зможе активніше допомагати країнам, які опинилися на межі дефолту. Таким як Греція. Криза у Європі загострилася торік, коли Афіни залізли у борги і не змогли позичати гроші на відкритому ринку. Тож змушені були просити допомоги у багатших сусідів. Найбільшими донорами стабілізаційного фонду стануть Німеччина, Франція та міжнародні інститути.